Вітаю всіх на моєму каналі, з вами TrueInvestor. Як ви знаєте, ми вже бачимо з вами 13-й раз, тому що це 13-й урок, в якому ми вивчаємо технічний аналіз з самого початку. І сьогодні тема нашого уроку буде торгівля квартальними фьючерсними контрактами на Binance. Розглянемо такі питання, що таке квартальні фьючерсні контракти, як працюють квартальні фьючерсні контракти, в чому різниця між квартальними та безстроковими фьючерсами, які є переваги торгівлі квартальними фьючерсними контрактами на Binance. Також ви можете використовувати будь-яку другу біржу. Ну і, звичайно, підведемо підсумки 13-го уроку. Якщо у вас є якісь питання, звичайно, пишіть або мені в Директ, або в коментарі. Буду відповідати вам і, надіюсь, буду допомагати вам. Перед початком відео не соромтесь натиснути лайк, а також по кінці написати коментар. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а ми починаємо. А почнемо ми наш урок із короткого вступу, як ми завжди починаємо. Дивіться, торгівля фьючерсними контрактами – це зручний спосіб спекулювати на ціні фінансового активу. І коли справа доходить до торгівлі криптовалюти, то Binance Futures – одна із найбільших фьючерсних бірж, яка пропонує надійну торгову систему, яка дозволяє трейдерам і хеджерам спекулювати безлічю різних криптовалют. Вона також пропонує торгівлю з високими кредитними плечами як варіант забезпечення. Більшість фьючерсних продуктів, доданих на Binance Futures, є безстроковими фьючерсними контрактами. Це значить, що у контрактів немає дати закінчення терміну його дії. І також є багато способів спекулювати на ціні фінансових інструментів з використанням фьючерсних контрактів. І одна з них – це квартальні фьючерси. В даному році ми розглянемо, як працюють квартальні фьючерси і що вам потрібно знати для того, щоб торгувати ним на Binance або будь-якій іншій біржі. І що ж, почнемо. І почнемо ми з того, що ж таке квартальні фьючерсні контракти. Фьючерсний контракт – це угода про покупку або продаж активу за заздалегідь визначеною ціною у майбутньому. Ця дата називається терміном дії, коли контракти розраховуються і відбувається поставка активу. Квартальні фьючерси Binance розраховуються готівкою. Що це може значити? Це значить те, що розрахунок готівкою означає, що базовий актив надається у формі валюти. У випадку квартальних фьючерсів Binance, то цим активом є біткоін. Квартальні фьючерсні контракти на Binance закінчуються в останню п'ятницю кожного кварталу. І, наприклад, контракт Bitcoin USD 0925 закінчується в останню п'ятницю третього кварталу 2020 року, наприклад, 25 вересня. Це також може називатися датою поставки, оскільки саме цей час поставляється базовий актив біткоїна. На традиційних фінансових ринках, такий як фондовий ринок, деривативи і фінансові інструменти залучають значно вищий об'єм торгів, ніж спотові ринки. І ми також бачимо, що на ринку це і криптовалют, і фьючерсні ринки мають більший об'єм і велику ліквідність у порівнянні з спотовими ринками. Отже, якщо трейдери думають, що конкретний актив буде працювати добре, то торгівля фьючерсами може стати відмінним способом спекулювати на майбутніх рухах ціни. Як же працюють квартальні фьючерсні контракти? В якості маржі для фьючерсних квартальних фьючерсів на Binance використовується біткоін. І контракти розраховуються у біткоїнах, а торгові комісії також оплачуються у біткоїнах. Як і інші продукти Binance, квартальні фьючерсні контракти мають багаторівневу систему комісій. Однак є додаткова перевага. Деякі рівні пропонують негативні комісії або знижки для мейкерів. Це означає, що трейдери, які надають ринку ліквідність, по суті, отримують за це гроші. Якщо у вас є відкрита позиція після закінчення терміну дії, вам доведеться заплатити комісію за поставку. І, будь ласка, зверніть увагу на те, що ви не зможете відкривати квартальні фьючерсні позиції за 10 хвилин до закінчення терміну. І комісія за розрахунок відповідає структурі комісії, стягується як комісія тейкера по всім позиціям розрахування на дату поставки.
І так, і хто такі тейкери і мейкери, ми з вами розберемо в одних із наступних уроків. Розмір тіку по квартальним фьючерсам продуктам становить 10 центів. Це означає, що зміна в ціні в контракті відбудеться з кроком в 10 центів. І навпаки, розмір тіку для безстрокових фьючерсів Binance становить 1 цент. І уважно стежте за вимогами до маржі та переконати, що ви правильно керуєте своїми ризиками. Також, що варто відзначити, то чим вище буде кредитне плече, тим менше максимальний розмір позиції, яку ви можете відкрити. А зараз ми з вами розберемо, в чому ж є різниця між квартальними та безстроковими фьючерсами. Як ми знаємо, різниця в тому, що квартальні фьючерси мають термін дії, а безстрокові фьючерси не мають термін дії. Але до кінця розберемо, чим же вони відрізняються. Деякі фьючерсні контракти автоматично переносяться на наступний контракт після закінчення терміну її дії. Це означає, що після закінчення терміну дії поточного контракту відкриті позиції, по суті, переносяться на наступний контракт. І фактично так само спрацьовують безстрокові фьючерсні контракти. І однак це не відноситься до квартальних фьючерсних Binance, і після закінчення терміну дії квартальні контракти закінчуються до середньої ціни за останній час у розрахуванні до біткоїна. На відміну від безстрокових фьючерсів, індексна ціна для квартальних фьючерсів заснований на ринку Bitcoin USD, а не на ринку Bitcoin USDT. Це дозволяє трейдерам хеджувати ризик роз'єднання USDT від USD. Також індексна ціна складається з ковзної середньої ринкової ціни Bitcoin USD і на наступних біржах, як Bitstamp, Coinbase, Kraken, Bittrex і Binance. Всі ці ринки мають однакову вагу в індексі, і цей індекс використовується для розрахунку ціни маркування, яка використовується для ліквідації. Якщо ви не знаєте, яка є ціна маркування, то ми з вами будемо в майбутньому також проходити такий урок, як це все дізнатися. Ще одна буде ключова відмінність – це комісії, які вам доведеться заплатити. Якщо ви торгуєте безстроковими фьючерсами, вам доведеться платити комісію за фінансування кожні 8 годин. Цей платіж за фінансування проводиться між учасниками ринку, і щоб ціна безстрокового фьючерсного ринку залишалася близькою до спотової ціни. Ви можете думати про це як щось схоже на процентну ставку, але вона оплачується між трейдерами. Коли фінансування позитивне, тобто лонг позиції платять шорт позиціям, і коли фінансування негативне, то наоборот. Шорт позиції платять лонгам. Однак з квартальних фьючерсів не стягується плата за фінансування. Це робить їх ідеальними для довгострокового зберігання, так як комісія за фінансування не буде поступово скорочувати позицію невеликими частинами з плином часу. Водночас безстрокові фьючерси можуть краще підходити для вас, якщо ви шукаєте короткострокову торгівлю. Все залежить від вашого профілю ризику і стилю торгівлі. Які ж є переваги торгівлі квартальними фьючерсними контрактами на Binance? Однією з переваг квартальних фьючерсних контрактів Binance є те, що ви можете використовувати біткоін як маржу і в розрахунку здійснювати в біткоїнах. Це означає, що також ви повинні внести свою початкову маржу у біткоїні. Чим це вигідно? Вигідно тим, що використання біткоїну дозволяє великим трейдерам, тобто китам, або навіть роздрібним трейдерам хеджувати свої біткоїни активи. І вони можуть це зробити, наприклад, якщо вони могли б відкрити шорт-позицію, і якщо ціна біткоїна впаде, то вони зможуть компенсувати збитки в USD за рахунок прибутку від біткоїна. Іншими словами, вартість біткоїна в USD може знизитися, але вони отримують більше біткоїна, використовуючи шорт-позицію. Крім того, ці контракти – чудовий спосіб просто збільшити свої біткоін-активи, і оскільки вони розраховуються у біткоїні, то прибуток може збільшити ваш довгостроковий стейк біткоїна. Квартальні фьючерси на Binance також можуть відкрити сприятливі можливості для арбітражу для великих трейдерів. Як це буде працювати? Тут нам потрібно зрозуміти дві концепції – контанго і backwardation. Контанго – це коли фьючерсні контракти торгуються лише вище спотової ціни базового активу, а backwardation – це коли фьючерсні контракти торгуються нижче на спотовому ринку.
В обидвих цих випадках великі трейдери, кити або хедж-фонди можуть отримати прибуток в різниці між спотовою ціною та фьючерсною ціною, якою вона незначною не була. І роблять вони те, купуючи фьючерсні контракти та продаючи спотові активи холду одночасно або навпаки. Однак це, як правило, вимагає складних стратегій хеджування та управління ризиками. Ну і, звичайно, це не рекомендується для початківців. Що ж, підведемо підсумки нашого 2013 року. Квартальні фьючерси Binance дозволяють трейдерам спекулювати на ціні фінансового активу і використовуючи свої біткоїни. Квартальний фьючерсний контракт розраховується у біткоїні, як ми говорили, і можуть бути ідеальними для свінг-угод, оскільки з них не стягується комісія та фінансування. Торгівля фьючерсами може бути відмінним способом спекулювати на криптовалютних ринках. В принципі, це все, що ми мали дізнатися. Якщо ви хочете почати торгувати на Binance, я залишу посилання для реєстрації на Binance і на Binance Futures, для того, щоб почати торгувати. Якщо ви дізналися щось нового та цікавого в даному уроці, поставте лайк, напишіть коментарі, якщо хочете щось більше дізнатися. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному уроці.